У Покровську приступили до ремонту покрівель житлових будинків у центральній частині міста, що постраждали від обстрілу. Вже завезено шифер та дошки. Лагодять системи тепло- та водопостачання, допомагають відновлювати навчальні заклади. У працівників мобільної бригади господарчої групи відділу освіти роботи вистачає. Кожна нова лава – це гарантований заробіток на найближчі 12 місяців. Шахтоуправління «Покровське» продовжує працювати та підтримувати економічний фронт країни. З 1 березня діють зміни щодо підтримки внутрішньо переміщених осіб. У Добропільському управлінні соцзахисту населення вже розпочали роз'яснювальну роботу та прийом документів на подовження виплат. Дбають не лише про фізичне, а й про ментальне здоров'я. Для підтримки бойового духу та гарного настрою у клубі «Золотий вік» пройшов урочистий захід, приурочений святу весни. Кінець минулого тижня для всієї Покровської громади був важким. Місто зазнало чергового обстрілу з боку ворожої армії. І покравчани вчергове долають труднощі війни разом. Спочатку розбирали завали і прибирали території, забивали вікна. Місто продовжує жити, і його центральна частина, якщо не дивитися на будинки, виглядає майже як в довоєнні часи, спокійно чистою. Покравчани, що крокують у справах, кажуть, що за 2 роки війни звикати до обстрілів і руйнувань не хочуть і не можуть. Проте підкреслюють, в місті швидко наводять лад після влучання ракет. Скажіть, будь ласка, як швидко от у нас в місті все ліквідовує після обстрілів? На вашому? Дуже швидко. Дуже. Людини як мурахи. Все зібрали, все відремонтували. Молодці. Ми як диво, як справжнє диво. Я згоден повністю. Дуже швидко, молодці, оперативненько, швиденечко. І організували дуже, значить, грамотно. Я думаю, що дуже швидко. Все злагоджено. І є розуміння, що працюють місцеві комунальні служби разом з представниками всіх комунальних структур оперативно. І саме вони ліквідовують наслідки обстрілів і допомагають мешканцям лагодити зруйноване. Роблять все можливе, як на мене, швидко чи ні, але головне, що виконують все, що треба. Ну, тобто не можна сказати, що все кинуло на призволяще. Ні, роблять все можливе. Просто за один день всього ж не зробиш, але стараються. Була зараз на площі. Швидко все лагодять, поправляють все. Все працює. Люди ходять, сонечко світить. Здається, що зараз все добре. Обстріл центральної частини міста стався у ніч на середу. Більше 20 багатоквартирних будинків були пошкоджені. Сьогодні вже закриті всі вікна. Завезені матеріали для лагодження покрівель на 2 будинках, що постраждали найбільше. Для цього було виконано обстеження пошкоджених дахів. Зараз приступаємо к ремонту покрівель. У нас є декілька днів, які будуть без опадів. Хочемо за цей період усунути всі негаразди на кришах. Матеріали роздають завжди безкоштовно. Вони накопичені в громаді. Традиційно допомагає компанія «Метінвест», благодійники, обласна військова адміністрація. За допомогою техніки і рятувальників на крівлі підіймають будівельні матеріали. Тут це 535 листів шиферу та 3 кубометри дошок. Паралельно продовжують працювати над ремонтом каналізаційного колектору в мікрорайоні Південний і проводять роботи з ліквідації наслідків недільного обстрілу. Зараз також виконуємо роботи по обстеженню великого обсягу руйнувань на мікрорайоні Южний, тому що там взагалі вся криша має ті чи інші руйнування. Це не тільки шифер, а це і сам конструктив, несучі конструкції покрівлі. Тому за допомогою профільних спеціалістів, які мають відповідний рівень освіти, посвідчень, сертифікати і ліцензії на обстеження і на проведення цих робот, виконуємо обстеження для того, щоб наступним кроком виконати роботи по усуненню пошкоджень. І це при тому, що Покровськ під обстрілами буває нерідко, а ресурс комунальників досить обмежений. На підприємствах громади не вистачає всіх працівників. Зокрема, будуть раді прийняти на роботу покрівельників. Взагалі, в Покровську непохитне правило. Ліквідовувати наслідки ворожого обстрілу треба впродовж максимум 10 днів. Хоча нині, на жаль, по цих коридорах та спортивних залах ніхто не бігає, все одно лад у школах Покровська слід підтримувати. І з цим мобільна бригада міського відділу освіти справляється вправно.
У цих чоловіків роботи після повномасштабного вторгнення побільшало. В руках інструменти, працюють злагоджено, вже як справжня команда. Нині забивають ОСБ-плитами віконні отвори. Поряд буквально декілька днів тому влучила ворожа ракета. Школа має бути із вікнами, які закриті, хоча б на сьогоднішній день і не склом, але це найоптимальніший варіант. Раніше у кожному закладі освіти працював лише один фахівець з обслуговування приміщень, і він самостійно виконував увесь спектр робіт, що було досить важко. Нині ж в команді інженери та профільні спеціалісти. Кожен займається своєю справою. Саме на них лягає основна робота з ліквідації пошкоджень та консервації тих закладів освіти, де вибиті вікна, двері і так далі. Дуже позитивні відгуки від керівників закладів та завгоспів, заступників з господарчої частини про якість роботи, яку вони виконують. Прибирають великогабаритне будівельне сміття, лагодять автоматику на свердловинах, усувають пориви та міняють крани. Низку цих та інших господарчих робіт мобільна група виконує згідно заявок закладів освіти громади. Тобто, що б не трапилося, чи це ліквідація наслідків обстрілів, чи це просто якась поломка, якісь негаразди, які трапляються постійно з технікою в навчальних закладах, які хоч і функціонують на сьогоднішній день без дітей, але все одно навчальні заклади підтримуються у робочому стані. Це і функціонування системи опалення, це і водопостачання, і електрика, яка має працювати справно. Начальниця міського відділу освіти Любов Воротинцева каже, створення такої багатоголузевої мобільної бригади значно пришвидшує процес відновлення. За цей час вже відпрацювали алгоритм дій, реагують швидко та до процесу завжди ставляться відповідально. Ми підтримуємо їхню роботу, бачимо їхню наполегливість, тому за їхніми запитами стараємося закуповувати техніку, яка покращує їхню діяльність. Наприклад, це машина для прочистки вакуумної прочистки каналізаційних систем, це дробилка для гілок та сухої деревини. І вже цю сировину надають котельням. Крім того, на базі деяких закладів діють і стаціонарні точки роздачі питної води після очищення системою зворотного осмосу. Охочих набрати водички серед місцевих завжди чимало. Тому, аби механізм функціонував, за його технічним станом також слідкують ці спеціалісти. І на цьому їхні обов'язки не закінчуються. У нас на базі працює пункт незламності, і щоб безперебійно він працював, завжди наші хлопці нам допомагають, і вони підставляють своє надійне плече. Цим хлопцям ми дуже довіряємо, і вони працюють понад нормово. Це було і святкові, і вихідні. Звичайно, ми можемо до них в будь-який час звернутися. Завдяки цим чоловікам школярі після закінчення військових дій зможуть повернутися за рідні парти, перебувати в комфортних умовах, теплому та затишному приміщенні. Охочих запрошують долучитися до цієї команди. Тут є вакантні місця. Є 7 осіб у міській бригаді і 3 працівника на Роденському. Тому запрошуємо на вакантні посади, запрошуємо чоловіків, які хочуть підтримати освіту в такий важкий час. Шоста ранку, шахтоуправління Покровське, перший наряд, перша зміна, друга видобувна дільниця. Чоловіки через годину будуть вже спускатися під землю. Зараз отримують завдання на робочий день. Їх дільниця тільки почала працювати в новій лаві. І зараз, найближчі місяці, важливо утриматися в площині без аварійного вуглевидобутку. Нова лава – це гарантований заробіток на найближчі 12 місяців. І від кожного з чоловіків залежить, наскільки високими будуть цифри. Начальник дільниці каже про 1,5 кілометри шахтного поля, які перспективні до відпрацювання його командою. Потужність пласту – 90 сантиметрів. Комплекс «Лінік» змонтований, комбайн МБ-410. Перспективна лава на рік роботи. Друга вуглеводобувна дільниця в надрах шахтоуправління «Покровське» – одна з 4, на яких працюють ці гірники очисного вибою потужного підприємства.
Шахта у нас працює в штатному режимі. Наразі у нас в роботі 4 дільниці з видобутку вугілля. Зараз у нас всі лави виконують завдання по місяцю, і з початку року також ми тримаємося в режимі. На добрій дільниці в колективі всі підібрані один під одного, і кожен тут майстер на всі руки, що вміє виконувати всю необхідну роботу. І головне – впоратися вчасно, бо кожна година – це можливість якісного вуглевидобутку, і ремонти – це частина великого вугілля. До моїх обов'язків входить організація праці у першу ремонтну зміну, підготовка до ремонтів та на добову зміну. Для того, щоб наступні зміни працювали безаварійно. В процесі роботи гірники мають вийти на пласт до 115 сантиметрів. Працюватимуть вони на новому комбайні і нових конвеєрах на комплексі після капітального ремонту. В шахтоуправлінні завжди працюють на сучасному обладнанні. Лава була змонтована повністю з нового обладнання. Видобувний комбайн виробництва Чехії та машинері МБ-410 зовсім новий, який ми сподіваємося, що буде напрацьовувати свій термін, видобувати вугілля, яке потрібно йому видобувати. І що саме головне, це безаварійно. Зараз для видобувної дільниці номер 2, як і для будь-якої, що починає нову лаву, найважчий етап в роботі, хоча гірники не поділяють свою діяльність на важку або не дуже. Нормально працюємо, виходимо з монтажного хатка. Вихід з монтажного хатка – це коли, кажучи шахтарською мовою, вдасться сісти на пласт. Тут є певні технічні складнощі, зумовлені важкими гірничо-геологічними умовами. Після їх подолання вірять в стабільні тонни вугілля. 2-3 дні і лава вже буде працювати на свою потужність. І потужність яка буде? Це буде 3500 добичі. Все обладнання, на якому працюють гірники, має гарантійне зобов'язання від заводу-виробника. Проте, маючи потужний ремонтний комплекс фахівцями, тут намагаються не доводити до аварійних зупинок виробництва як в лаві, так і в проходці. Друга дільниця видобуватиме вугілля в 11-й північній лаві блоку 10 ВПС-2 одразу після закінчення своєї попередньої лави. Через рік перейдуть в новий очисний забій. На шахті такий ланцюг нескінченний. Компанія «Мединвест» дуже велика компанія, і тут у нас, якщо казати про фінансування цих нових лав і цього нового обладнання, то на 24-й рік то, що у нас заплановано з розвитку, то, що у нас заплановано з відпрацювання, на ці всі матеріальні цінності, на це все нове обладнання, воно вже все законтрактовано. У вівторок, четверта, суботу дільниця працює за графіком днів підвищеного вуглевидобутку. В ці дні перша зміна не ремонтна. Тоді вугілля йде з лави, як і в інші зміни. Немає для гірника нічого кращого за працюючий комбайн, що рубає таке дороге серцю кожного мешканця Донеччини чорне вугілля. Підприємство має змістовний план роботи на рік поточний і майбутній. Прийом на роботу, закупівля обладнання, проходження метрів та видобуток вугілля – це один з складів підприємства в життя держави, що воює. Дуже складний зараз час для країни, для нас, але ми, там, шахтарі, працюємо, ми допомагаємо нашій державі, нашій армії тим, що ми працюємо, видобуваємо вугілля, яке йде на користь, і я бажаю, що все буде добре. До кінця року на шахті будуть працювати 5 лав. Додаткова лава – це додаткові робочі місця і можливість для усіх працівників підприємства отримувати гідну зарплатню і соціальний пакет. Потрібні працівники, так як у нас ще додасться одна дільниця з видобутку вугілля. І не тільки дільниця з видобутку вугілля, і в нас підтягнуться всі інші комунікації. Це у нас додаткове обслуговування для дільниць конвеєрного транспорту, дільниць шахтного транспорту. І по допоміжним у нас потрібно приймати на роботу робітників. Перш
1 березня діють зміни в соціальній підтримці вимушено переміщених осіб. Про це розповіли у Добропільському управлінні соціального захисту. Автоматична допомога подовжена незахищеним верствам населення. По-перше, це пенсіонери з пенсією, що не перевищує 9444 гривні. Також автоматична допомога буде подовжена інвалідам першої чи другої групи, також дітям з інвалідністю і тяжкохворим дітям. Ще дітям-сіротам або позбавленим батьківського піклування, і також батькам-вихователям. Але декому допомогу продовжать тільки після написання заяви. А саме малолітнім дітям, які прибули без супроводу дорослих, вагітним жінкам, починаючи з 30-го тижня вагітності, особам, які втратили працездатність, але вони не мають права на пенсію. В Добропільській громаді зареєстровано більше 10 тисяч переселенців, і приблизно 2 тисячі громадян мають написати заяву на подовження виплат. Частина людей зможе зробити це під час виїзних прийомів. Вже розпочали роботу на виїздах соціального мобільного офісу в старостинських округах та в місті Білецькому прийом заяв вимушено переміщених осіб, які подають заяви на подовження такої допомоги. Наказом по управлінню ми додатково зробили навчання для того, щоб спеціалісти, які не займаються на зараз прийомом, а задіяні в других бухгалтера, спеціалісти других відділів, на сьогодні вони можуть займатися прийомом, тобто ми готові до напливу громадян. Великих черг в управлінні соціального захисту немає. Тут ведеться попередній запис на прийом. За ним прийшла написати заяву пані Марина. Мама двох дітей каже, що це дуже зручно. Все дуже швидко. Зараз дівчатка забрали документи і зачекати. Не хотілося, звичайно, щоб нас позбавили виплат. Дуже допомагають. Самі розумієте, гроші зайвими не бувають. Основним показником надання допомоги ВПО є неперевищення доходу в 9444 гривні на особу. Спеціалісти кажуть, там, де ці розрахунки вищі, допомогу буде припинено. Призначається на родину, враховуючи сукупний дохід сім'ї, який розраховується за попередні 3 місяці. Тобто він не повинен перевищувати 9440 гривень на одного члена сім'ї. На сьогодні в управлінні працюють 2 гарячі лінії за телефонами 28059 і 27875 для того, щоб отримати консультацію або записатися на попередній прийом. Фахівці зазначають, незважаючи на те, якого числа була написана заява, паузи у наданні допомоги не буде. Відповідні категорії отримають її і за березень. Наразі допомогу для ВПО в Україні подовжено на 6 місяців. З давніх давен у нашого народу було одне з найулюбленіших свят – зустріч весни. Отже, думаю, ви здогадалися, що свято буде присвячене такій прекрасній порі року, як весна. Учасники клубу «Золотий вік» кожну пору року зустрічають урочистим заходом. Сьогодні на свято завітала дівчина весна. Близько 8 років при Покровському територіальному центрі соціального обслуговування працює клуб «Золотий вік». Його учасниці – яскравий приклад для наслідування. Вони займаються вокалом, хореографією, фітнесом і скандинавською ходьбою. Особливу увагу в клубі приділяють ментальному здоров'ю. Сьогодні зібралися в нашому територіальному центрі гості та отримувачі соціальних послуг зустріти весну. Незважаючи на те, що зараз таке положення, народ бажає якоїсь розваги, душевного тепла. А ми, територіальний центр, в свою чергу піклуємося за ментальне здоров'я нашого населення. Від привітань одразу перейшли до нагородження. Учасників клубу відзначили почесними грамотами територіального центру за активну життєву позицію, вагомий внесок у вирішення питань людей похилого віку, пропаганду здорового способу життя, а також за раціональне та ефективне використання власних життєвих ресурсів. Я живу за принципом «мій поїзд ще не відійшов, тому я тут». Я не можу без колективу. Ходжу на зарядку, займаюся скандинавською ходьбою, співаю в хорі.
Голова Покровського міськрайонного товариства Червоного Хреста Людмила Полтавченко привітала присутніх зі святом весни та передала 60 продуктових наборів. Пісенними композиціями підіймали усім настрій учні музичної школи імені Леонтовича. Вокалісти розчулили присутніх своїми зворушливими піснями, а скрипалі підкорили серця неймовірною грою на інструментах. Сьогодні було дуже чудове свято, дуже-дуже. І ми готувалися, і дітки до нас завітали. Було дуже-дуже приємно і чудово, взагалі, зовсім. Наші дівчата підспівували, тому що теж були пісні такі, які ми теж знаємо. І тому нам було дуже-дуже приємно. Сьогодні свято для душі. Все чудово. Дівчата виступали, і ансамбль, і дітки. Такі пісні красиві для душі. Нам дуже сподобалось. Членкині клубу «Золотий вік» на святі були присутні не лише як гості, а й як активні учасниці заходу. Вокальний ансамбль «Надвечір'я» порадував присутніх бадьорими запальними піснями. Вразив усіх і танцювальний колектив.